Добрий день, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини і я, Марія Савицька. Два тижні залишилось до того моменту, як буде завершено благоустрій території навколо школи фехтування, що в парку Перемога. Про це вчора керівнику області Олексія Савченко під час виїзної наради доповів заступник міського голови Валентин Гайдаржи. За цей час планується також зробити дорогу до будівлі. Савченка запевнили, що наприкінці листопада підрядник завершить будівельні, а вже за місяць – оздоблювальні роботи. Докладніше про виїзну нараду ви зможете подивитись у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. І в ці хвилини триває четверте пленарне засідання 9-ї сесії Миколаївської міської ради. Головна інтрига – хто стане секретарем міськради. Мер Олександр Сінкевич запропонував на цю посаду депутата від партії «Блок» Петра Порошенка Тетяну Козакову, а заступником її – Олександра Омельченка, представника «Опоблоку». Втім, чи проголосують сьогодні, невідомо, адже станом на 13.00 депутатський корпус досі не затвердив порядок денний. Подробиці перебігу сесії міськради ви зможете також подивитися у нашому вечірньому випуску. І до інших подій. Працівники медичного центру Миколаївського морського порту скаржаться на неадекватне ставлення керівництва підприємства до них та до всього колективу порту. Подробиці озвучили на зборах у медцентрі. Як свідчать медики та представники профспілок колективів Миколаївського порту, після приходу в червні цього року до керівництва порту нової команди, атмосфера в колективі різко погіршилась. Особливо обурює їх досвід спілкування з очільниками так званого антикорупційного відділу порту, яким керує Володимир Пінькас, донедавна начальник Херсонського обласного управління Державної пенітенціарної служби. Чим повинна займатися антикорупційна група створена? Ну, вона абсолютно не тим займається. Вона займається тим, що переслідує людей, вона людей допитує, вона шантажує, вона принижує людські їх достоїнства. Це те, що ми пережили. Іде повальне звільнення спеціалістів, іде повальне звільнення людей, які пропрацювали на підприємстві десятки років. Останньою краплею, що змусила колектив медцентру бити на сполох, стали звинувачення в корупції на адресу головного лікаря Ірини Матвієвої. А минулої п'ятниці, коли вона перебувала на судовому засіданні у зв'язку з таким звинуваченням, до медичного центру завітали портові борці з корупцією та взялися обробляти працівників закладу. Зачіпкою стало повідомлення про те, що в колективі збирали кошти на придбання гігієнічних засобів. До речі, суд тієї п'ятниці визнав, що головлікар медцентру не може бути суб'єктом корупційних дій, оскільки не розпоряджається бюджетними коштами. Логічно припустити, що основною метою таких дій керівництва порту є бажання замінити функціонерів в усіх підрозділах на своїх, так би мовити, людей. Адже в керівних ланках порту практично не залишилося тих, хто були на цих посадах ще півроку тому. У цих пришельців, варягів, ціль одна – розвалити наш філіал. Ведь на тому ж совещанні міністра заявили, що у нас очень большой рост грузооборота. У нас многомиллионные доходы и чистая прибыль. И вместе с тем премии выдаются копейками. Подняли зарплату в мае на 5,5%. Это вообще где-то слышно. В Одесском порту на 37% подняли зарплату. Керівник найбільшої в порту профспілки намагався доносити турботи і проблеми портовиків до профільного міністра інфраструктури. Марно. Наразі має лише обіцянку від народного депутата Бориса Козиря, що той запросить голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка разом зустрітися з портовиками. До речі, одним з проявів дивної кадрової політики Міністерства інфраструктури є досі невиконане рішення суду, прийняте ще в червні цього року. У нас з вами є на сьогоднішній день легітимний начальник філії. У нас є рішення суду, по якому Іванюк встановлений в должності. І давайте, мабуть, пригласимо нам сюди міністра і спросимо, чому до сих пор він такий не встановлений в должності. Участь в зборах брали і ті портовики, котрі сьогодні захищають нашу країну зі зброєю в руках, ті, хто пройшли АТО. Ті, чию техніку портовики ремонтували від початку бойових дій, і ті, кого нинішнє керівництво порту ігнорує. З 2014 року більше 50 днів техніки встановили. Безплатно, вихідні дні після роботи. І цих людей, мотористів, спеціалістів екстра-класу, їх зараз за те, що вони підійшли до техніки, заставляють писати об'яснительне. Їх не пускають, дають по рукам. Цих людей притісняють.
Особливо гостро звучать запитання портовиків, учасників АТО. Вони цікавляться, навіщо гинуть наші хлопці на Сході, якщо тут, в мирному Миколаєві, знущаються з їх рідних та колег, а порт намагаються знищити. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Міжсезоння на базах відпочинку, період для проведення господарських робіт, відсутність відпочиваючих та невелика кількість персоналу, яка залишається для дрібних робіт, дає можливість робити навіть те, що заборонено законом. В Луговому депутати-активісти спіймали порушників на гарячому. Про що йдеться? Дивіться далі. В центрі курортної зони Лугове біля нового продуктового магазину понад 5 десятків кубів свіжепривезеної землі. На сусідній базі «Каскад» теж чимало, видно крізь зачинені ворота. Свідки розповідають, директор бази відпочинку напередодні особисто керував видобутком землі в сусідньому ярку. Ми виїхали вище, там навпроти бази Приморія, значить, в Овражики. Соответственно, подъехав, заметили, что работает экскаватор, вот, который добывает землю. То есть трактор выгрузил мусор, в него начали загружать грунт. Вот, соответственно, стоял КАМАЗ под загрузкой. То есть это по факту незаконная выдобыча земли. На тому ж місці місцеві підприємці зробили стихійне, а тому незаконне звалище. Була обнаружена несанкціонована свалка мусора, по моїм початкам, примерно 40-50 кубов. Стоимость вывоза и захоронения этого всего мусора, так называемого ТБО, составляет порядка 90 гривен за куб, 4,5-5 тисяч гривен. Сміттям та ґрунтом не обійшлося. З берегової лінії бази відпочинку «Авіатор» навіть неозброєним оком помітні сліди великих коліс та свіжа гладка поверхня. Знімали шар піску. Трохи подаль, ближче до паркану, можна порівняти, скільки піску було колись. Різниця в 30-40 сантиметрів. З огляду на розміри пляжу, це не одна вантажівка. Слідів піску не знайдено, а місцевий депутат припускає, пляжний пісок просто продають. На жаль, це не всі порушення в Луговому. Ситуация плачевная, она должна была все равно когда-то к этому привести, потому что не все предприниматели работают честно. Из-за того, что нельзя проводить инспекции, да, много запретил нам законодательство, пока наложили вето на инспекции. Вот. Один из примеров – это вот эти вот свалки, которые сейчас стихийные, вот. Строительство не совсем законное. Над кожним з правопорушень вже працюють відповідні служби, адже доказів назбирали достатньо. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ну а далі про більш приємне. В обласному палаці культури відбувся творчий вечір заслуженого працівника культури України Михайла Мерлянова. Детальніше про свято у матеріалі нашої знімальної групи. З нагоди 70-річчя від дня народження та 50-річчя творчої діяльності хореографа і викладача Київського національного університету культури та мистецтв Михайла Мерлянова вітають друзі, колеги й учні. Такі люди, як Мерлянов Михайло Васильович, народжуються раз в столітті або в 200-літті, а йому вже 70. Ну в ці 70 він вложив стільки енергії, стільки красоти, тільки грації, він хореограф від Бога. Сам ювелір з посмішкою розповідає про свою діяльність. Це мій шлях, це моє натхнення, це моє життя. Я дуже вдячний, і от 50 років я танцювальному мистецтву не один раз не зраджував. Програма вечора була трохи незвичною, адже присвячувалась не тільки Михайлу Васильовичу. Випускники метра, нині керівники різних ансамблів, також показували свої номери. Вони, так би мовити, звітували перед вчителем. Завжди об'ясняв дуже доступно, об'ясняє, і його студенти дуже люблять. Несмотря на те, що как бы, він дуже строгий чоловік, але завжди, вот всі випускники, наскільки я знаю, завжди о ньому вспоминають з улыбкою. Тож приєднаємось до привітань та побажаємо Михайлу Васильовичу ще багато успішних та щасливих років. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Червона доріжка, зіркове журі та конкурсанти з усієї України. В Миколаївському концерт-холі «Юність» підбіли підсумки триденного фестивалю «Лиманські зорі». Нагородження кращих поєднали з масштабним гала-концертом. Фестиваль-конкурс «Лиманські зорі» відбувається вже не вперше, але цьогоріч з регіонального він перетворився на всеукраїнський. Також організатори вирішили збільшити кількість номінацій до 6. Інструментальний жанр, хореографія,
вокальный, театральный, оригинальный жанр. Добавился літературний і кіноіскусство в этом году. Зірковому журі було доволі складно визначити кращих, адже в конкурсі взяли участь понад 90 колективів, які в свою чергу різнилися жанрами, віком та рівнем художньої майстерності. Приємно бути членом журі такого поважного конкурсу творчого розвитку дітей та юнацтва. Тож, на гало-концерті конкурсанти танцювали та співали. Просто танцювали. Просто співали. Показували театральні постанови. Однажды в душу заглянуло чувство. Это было давно. Чувство сердцу понравилось. Сердце очень дорожило чувством. Даже двери на грудь закрывать начало. Ну і звісно ж отримували нагороди. Також важливою є участь в цьому конкурсі дітлахів з малозахищених верств населення. Як правило, колективам, в яких займаються такі діти, важко самотужки долучитися до подібних масштабних заходів. Ми єдині в цьому конкурсі були як дитячий благотворительний фонд, не як професіональний колектив, але так як наш фонд єдиний по області займається культурним вихованням дітей, ми в таких от конкурсах, фестивалях стараємося чаще приймати участь, для того, щоб наші діти тягнулися до більш сильним, показували себе, реалізовували і бачили, чого можуть достигли, допустим, за определений проміжуток часу, який ми з ними працюємо. Звісно, суспільні зусилля небайдужих до дітей людей приносять свої результати. І от благодаря нашим меценатам, які нам допомогли, оплатили нам участь, ми змогли дошитися, наші діти виступали. І в цей раз ми теж зайняли вторе місце. Навіть з учетом того, що виходили вже маленькі діти, 3-5 років, ми зайняли вторе місце. Тож краще отримали свої нагороди, всі інші мають достатньо часу для вдосконалення своєї творчості. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це вся інформація про розвиток подій о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтеся з нами.